Для колектива 9 каналу 22 січня має і скорботний відтінок. Цього дня у 2015-му в запеклих боях під селищем Спартак поблизу Авдіївки загинув наш колега, випускник Дніпропетровського національного університету, журналіст і перекладач Олександр Черніков. У 2014-му він був мобілізований, служив у складі 9-ї роти 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил України. Сашко загинув незадовго до закінчення терміну служби, залишив по собі дружину і двомісячну доньку. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі під час російсько-української війни, нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеня, відзнакою «Народний герой України» і відзнакою університету медаллю «За вірну службу ДНУ». Усі нагороди посмертно. 22 січня 2020-го – п'ята річниця з дня загибелі нашого колеги. Шануємо, пам'ятаємо і щиро вдячні за його подвиг.